Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Понязня відео, як він з карабіта за Крукусом, а за своїми вояками, які кожного дня пачками йдуть до Кобзона, не сумує. Залужний у тісному колі відреагував на теракт в Москві. Бунт малого народу з'їсть Росію. Міжособиця починається, це видно, як вони ставляться до солдатів малих народів. Рано чи пізно воно б вибухнуло Путіну, недовго залишилося, зазначимо, бойовики і діло публікували відео теракту в підмосковному Красногорську. На відео група людей із вогнепальною зброєю відкриває вогонь на вході в концертний зал Кроку Сіті Холом. Обличчя нападників розмиті, голоси змінені. Чути, як вони вигукують гасла, видно тіла загиблих і клуби диму. Ісламська держава взяла на себе відповідальність за теракт, але Москва вперто намагається відшукати у ньому український слід. І США, і Німеччина наполягають на причетності діл до організації теракту. За останні 25 років у Росії сталося понад 20 терактів, і Кремль неодноразово використовував їх у своїх цілях. Серпень 1999 року президент РФ Борис Єльцин призначає керівника ФСБ Володимира Путіна першим заступником і виконувачем обов'язків голови уряду. Через місяць світ дізнався про теракти у Буйнакську, Москві та Волгодонську. Підірвано житлові багатоповерхівки, загинули 307 осіб, понад 1700 дістали поранення. У Рязані місцевий житель побачив, як у підвал його будинку підозрілі чоловіки заносили мішки. Міліціонери виявили у них вибухівку та детонатори. Людей евакуювали, у новинах повідомили, що це гексоген. Незабаром у ФСБ заявили, у підвалі будинку знайшли цукор. Це була не спроба теракту, а навчання. Так, рязанський цукор став мемом. На думку низки дослідників, а також колишнього співробітника ФСБ Олександра Литвиненка, кінцем вигоду набувачем серії терактів був Путін. Після них він домігся підвищення рейтингу і переміг на президентських виборах 2000 року. Протягом останніх 25 років Путін перебував при владі. Теракти, які відбувалися, часто ставали приводом для якихось дій. Це не означає, що влада їх сама організовувала, хоча такі питання завжди виникали, особливо 1999 року, коли Путін приходив до влади і були відомі вибухи будинків у Москві, була історія з рязанським цукром, що породило відповідні припущення, зауважив російський журналіст Олексій Левченко. Уже на початку правління кремлівського диктатора стався ще один терористичний акт. У столиці прогримів вибух у переході станції метро Пушкінська. Загинули 14 осіб, поранення дістали 118. Через два роки, у 2002 році, в Москві на Дубровці терористи захопили театральний центр, де йшов мюзикл «Нотр-Дост». У заручниках опинилися понад 900 осіб. Під час штурму російські силовики вбили до 174 заручників. Ще кілька сотень людей було травмовано. 1 вересня 2004 року під час шкільної лінійки у Беслані група терористів захопила в заручники понад 1200 осіб. І знову під час штурму російські силовики вбили 333 людини, більшість – діти. Після цього Путін серйозно почав вибудовувати свою вертикаль влади, зокрема скасував вибори губернаторів. Путіну його режим адміністрації не вперше використовувати подібні драматичні епізоди. Трагедія для здобуття політичних очок, для продовження своїх реформ, для закручування гайок. Ми це знаємо протягом усього періоду Путіна при владі, починаючи з першого року, сказав політичний коментатор, ведучий каналу Ходорковський Лив Дмитро Єловський. За два десятки років правління Путіна було чимало воєн, які називали миротворчими операціями, терактів і вбивство опозиціонерів, журналістів, активістів і тих, кого Путін вважав особистими ворогами. Наприклад, Політковської та Литвиненка, які запевняли, що Путіну теракти 1999 року були потрібні, щоб розв'язати війну проти Чечні. 22 березня 2024 року в Росії новий теракт. Цього разу терористи проникли в підмосковний концертний зал Кроку Сіті Холл, підпалили будівлю і розстріляли десятки людей. Однак аналітики вже звертають увагу на деякі дивні деталі інциденту. Як повідомили очевидці, охорона була беззбройна, не перевіряла речі людей під час входу, також не працювали рамки металодетекторів, а евакуаційні виходи виявилися заблокованими. Через пожежу люди задихалися, а рятувальники не могли проникнути всередину, оскільки чекали силовиків. Примітно, що відділення ОМОН розташоване на 30 хвилин неуспішної ходьби від Крокуса, проте силові структури прибули на місце події приблизно за годину. Безглуздість під назвою «Правоохоронні органи Росії», вкотре продемонстровано в цьому теракті, і вона має вигляд такий. Півтори години люди вбивали інших людей, по суті, в центрі Москви. Ніхто не займався превенцією цього злочину, ніхто не знав про нього. Далі громадяни РФ, які вчинили злочин, сіли в авто, яке вже перебуває в розшуку, і їдуть у зону ведення бойових дій, де перебуває велика кількість правоохоронних
правоохоронних органів Російської Федерації. Ви розумієте безглуздість цієї дії? Звернув увагу радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Нинішня російська влада забрала у своїх громадян можливість вільно висловлюватися, голосувати на виборах, а тепер, після теракту в Крокусі, депутати Держдуми порушують питання про повернення смертної кари. Депутат Олена Афанасьєва заявила, що відтягуватиме вже нікуди, а її колега Михайло Шеремета зазначив, що він ініціює на законодавчому рівні питання введення смертної кари за тероризм, розповсюдження наркотиків і злочинної щодо неповнолітніх. Голова думської фракції «Єдиної Росії» ідею гаряче підтримав. Я думаю, що це один із закономірних підсумків того, що влада може зараз зробити, на що вона може піти. Ми чуємо вже дві досить публічних і центристських товаришів у владі заклики про те, що мораторій треба скасовувати, та прикриваються вони народом. Мовляв, народ хоче смертної кари, висловив думку політичний коментатор, ведучий каналу Ходорковський Лив Дмитро Єловський. У теракті в Крокусіті Холл Путін наполегливо шукає український слід, однак Вашингтон і західні ЗМІ говорять про причетність ІДІЛ. Терористична організація взяла на себе відповідальність за теракт і опублікувала фото та відеоматеріали з місця подій. Путін сам відкрив скриньку Пандори, створив умови для існування на території РФ терористичних угрупувань, попри величезний бюджет, який виділяється для діяльності спецслужб. Все одно ці терористичні угрупування дуже повільно-вільно себе почувають. Я вже не кажу про те, що він сам підтримує контакти з різними терористичними угрупуваннями, наприклад, Талібан, Хамас, який влаштував криваву бійню на території Ізраїлю, пояснив військовий глядач Денис Попович. Велика Британія попередила Кремль, що вони не використовував теракт у Підмосков'ї як привід для ескалації війни проти України. У коментарі виданню The Telegraph високопоставлене джерело в Службі безпеки сказало, що Путін, як і раніше, намагається обманювати російський народ. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!